В Україні можуть заборонити фейерверки. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада в першому читанні. На Закарпатті таку ініціативу підтримали. В першу чергу гучні звуки можуть негативно вплинути на психіку людей та викликати паніку, вважають ужгородці. Під час воєнного часу у людей вибухи асоціюються з небезпекою та ворожими атаками. Варто, чи ні, то не опасно. Бояться війни. Та й бояться і фейерверки, і все. На період воєнного стану, я думаю, що треба себе вести скромніше. І всі святкування, які емоційно вимагає звичайна людина, треба трошки утримати в узді, як кажуть по-українськи. Думаю, що варто під час війни. Весело має бути в кожного в душі своїй, а не тільки тоді збудженим, коли в небі бачиш якесь дійство. Я так рахую. Навіщо і так хватає їх? Зривів і всього іншого подібного. Ще і то буде стріляти, пугати людей. Я згідний, якщо заборонять. Є думка, що такі обмеження актуальні лише на період воєнного часу. Фейерверки мають дуже серйозну історичну підоснову. Я думаю, що середньовіччя ми захоплювалися, і ми не можемо собі теж відмовити в цьому. Я вважаю, що якщо обережно, то можна це робити. Що пропонують заборонити у відповідному законопроекті, пояснює адвокат Василь Попович. На території України буде заборонено використання будь-яких піротехнічних засобів, салютів, апертат і феєрверків, крім тих, які використовуються піротехнічними збройними силами України, відповідно, або інших військових підрозділів при проведенні оперативно-рятувальних операцій, також ті, які мають до 60 дБ. Тобто ті, які до більше 60 дБ, вони будуть заборонені взагалі у використанні. Крім того, передбачено заборону на розповсюдження, передачу, реалізацію та продаж усіх піротехнічних засобів, які мають більше 60 дБ. Проте придбати та використовувати піротехніку, на яку не буде розповсюджуватись заборона, можуть лише повнолітні особи. Дозволяється також право використання тих, які мають для сценічних потреб використовуватися, пов'язано із певними творами при проведенні кіно, фото і так звані сценічні, але там є категорія одна, які можуть бути вільному більше 18 років, але є та категорія, які можуть бути тільки категорії осіб, які мають спеціальне навчання, отримали посвідчення, інструкцію з правом використання таких. В більшості таке рішення люди підтримують. З порозумінням відносяться до психологічного стану інших, ймовірних стресів та панічних атак, викликаних звуковими та світловими ефектами від фейерверків.